Скандальний розподіл крісел у Єврокомісії. Деякі посади отримали ймовірні корупціонери. Деталі розкаже Олена Обрамович. Француженку Сільві Гулар як єврокомісара від своєї країни лобіював сам президент Еммануель Макрон. Нова очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн погодилась і представила мадам Гулар як виняткову професіоналку, адже вона близько 10 років працювала у Брюсселі євродепутатом. Сільві Гулар віддана й європейка. Вона опікуватиметься питаннями промислової політики та просуватиме єдиний цифровий ринок. А також відповідатиме за новостворену Генеральну дирекцію оборони, промисловості та космосу. Фон дер Ляєн з Гулар навіть колегами були. У 2017 році вони обіймали посаду міністра оборони у своїх країнах. Щоправда, Сільві Гулар була змушена швидко піти у відставку через корупційний скандал. Її підозрювали у неправомірному використанні європейських коштів на асистентів ще за часів депутатства в Європарламенті. Завадою на шляху до крісла в Брюсселі це не мало стати, вважали в Парижі. Ми говоримо про справу, щодо якої не було жодного розвитку більш ніж 2 роки. Її розслідують у Франції, але судді жодного разу не викликали Сільві Гулар на допит. Проте того ж дня, коли Сільві Гулар висунули на посаду єврокомісара, її викликали на допит. Хоч вона давно повернула Європарламенту 45 тисяч євро зарплати свого помічника, справу досі не закрили. І тепер у Брюсселі сумніваються, чи підтримує таку кандидатуру Європарламент, який зараз ретельно вивчає всі портфоліо, щоб затвердити запропонованих посадовців. З Брюсселя Олена Абрамович, Євгеній Камінський, подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».